У Запоріжжі 3 загиблих, серед 9 поранених 11-місячна дитина. Це останні дані щодо постраждалих внаслідок російського ракетного удару по житловому масиву міста. Напередодні росіяни вгатили ракетою Х-35, зруйнували храм, торгові точки, заклади освіти та пошкодили 13 багатоповерхівок. За висновками Офісу Генпрокурора, ракета зачепила церкву і поцілила прямо у дитячий майданчик. Мені впала в момент прильоту стеля на голову, а чоловік побачив спочатку, каже, вспишку. В нього в цей момент, слава Богу, була дитина на руках, бо коляска у нас вся в склі, візочок весь. Якщо б дитина була в візку, це б було щось. Серед загиблих 19-річна Світлана Сімейкіна та 21-річна Христина Спіцина. Вони захоплювалися музикою та активно волонтерили. В день прильоту вони виступали просто неба, збираючи гроші на потреби війська. Ці кадри зняті за годину до смертоносного російського удару. Окупанти облаштували переправу між автомобільним та залізничним мостами у Чонгарі. Її вже видно на супутникових знімках. Перед тим ресурс «Кримський вітер» повідомляв про переміщення десятка понтоноукладачів в районі Новоозерного в напрямку півночі Криму. Як зазначається, понтонно-мостові переправи частково вирішують проблеми блокування російської військової логістики. Однак пропускна здатність значно знизиться порівняно зі стаціонарним мостом. Така переправа ще вразливіша до ракетних ударів, від яких вже двічі постраждав Чонгарський міст. Востаннє його струснули 6 серпня. Севастопольський університет усе більше нагадує військову ціль. Після оголошених випробувань прототипу підводного дрона там запускають нову навчальну програму – керування безпілотними апаратами та їхнє обслуговування. Віджатий Севастопольський національний університет має підвищувати кваліфікацію окупантів, які вже воюють проти України, а також новобранців. Інші досвідченіші російські військові і найманці їх навчатимуть. Поки, як оголошено, лише в Севастополі. Але згодом такі тренувальні табори з живим щитом можуть з'явитися і в інших прифронтових містах. Водії скаржаться на брак пального, а ЗС на погані поставки, а окупаційна влада Криму запевняє, що проблем немає. Однак про всяк випадок окупаційний прем'єр Юрій Гоцанюк оголосив про збільшення постачання пального. Але не зараз, а колись у майбутньому. Дефіцит, особливо 92-го та 95-го бензину, першими відчули на півночі Криму кілька тижнів тому, після серії вибухів на Керченському та Чонгарському мостах і інших важливих об'єктах. Водночас стрімко почали злітати ціни на пальне там, де воно в наявності. Представник так званої громадської ради при окупаційному міністерстві палива Криму спробував переконати, що логістика тут ні до чого, але вийшло не дуже переконливо. Это связано не только с логистическими трудностями, но и в целом с курсом рубля по отношению к другим валютам. Цена на топливо возросла по всем регионам, и Крым это не исключение. Поэтому логистика здесь никак не сказывается на данном моменте. Стародавня садиба та антична дорога стали на шляху каналізаційних труб, які тягнули в окупованому Севастополі. Місця давніх поселень переорали бульдозерами, аж поки не наткнулися на справжню археологічну знахідку. Її оточили стрічками та сіткою і покинули. Окупаційна влада вважає каналізаційно-очисну станцію Южна головним проєктом, а садибу античних часів планують дослідити уже невдовзі. Новобуд на території античної пам'ятки зводять російські військові будівельники. Хизуються, що вже на 70% збудували амфітеатр у музеї Херсонес Таврійський. Бетонна трибуна за задумом будвандалів вмістить 1200 глядачів. А ротонду, центральну частину і сходи підсвітять. Там обіцяють проводити театральні вистави і пафосні виступи. Цікаво, що наказ на будівництво саме військовим будівельникам
будівельникам дав особисто ватажок росіян Владімір Путін. У російському військбуді не приховують, що про збереження спадку не йдеться, бо ж в усіх роботах використовують лише сучасні матеріали. Знищення спадщини кримсько-татарської архітектури також іде в росіян за графіком. Псевдореставратори звітують про закінчення робіт на 6 з 16 об'єктів комплексу. Це гробниці Північне та Південне Дюрбе, гробниця Дюрбе-Діляре-Бекеч, Ханська лазня, Сарегузель, Надгробна ротонда і Катерининська миля. Нарешті об'єктів, як то Ханська кухня, гарем та інших, триває заявлена росіянами реставрація. Хоча фахівці теми, як то делегат Курултаю Едем Дудаков чи археолог Аліє Ібрагімова, називають це варварством. Напередодні повномасштабного вторгнення ми розповідали про руйнування, спричинені безладним ремонтом. Центральним корпусом пішли тріщини, старовинну штукатурку змивали водою під високим тиском, стародавню черепицю міняли на дешеву і сучасну іспанську, а також пошкодили краном розпис 18 століття на Біюк-хан-Джамі. Військові НАТО розвідували над Чорним морем. Сервіс Flight Radar зафіксував розвідувальний літак River Joint королівських ВПС Великої Британії в супроводі винищувачів Eurofighter Typhoon. Вони долучилися до американського розвідувального безпілотника Global Hawk. Натівські борти регулярно пильнують за обстановкою у Чорному морі та за становищем російських окупантів у Криму. Але цього разу підсилились винищувачами. У березні російські пілоти спробували завадити розвідці. Тоді 2 винищувачі Су-27 кружляли навколо безпілотника МК-9 «Ріпар». Врешті скинули пальне, щоб засліпити камери апарата. Дрон-розвідник упав у море у 150 кілометрах від Кримського узбережжя. Після трощі США заявили, що знищили безпілотник і на ньому не залишилося даних, якими б могли заволодіти росіяни.